Я шкодую тільки про те, що я матюкалася на одному з відео. Це мені дуже-дуже соромно перед моєю мамою. Дуже. А так я думаю, що якби в мене був вибір, чи їхати в Марію ще раз, я би поїхала. Ці кадри із інтерв'ю російських пропагандистів. На ролику полонена Катерина Поліщук із позивним «Пташка». Саме ця дівчина в підземеллі співала пісні задля бойового духу українських захисників. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий найсвіт. На відео окупанти називають українську пташку снайперкою Азову. Хоча сама дівчина в ролику наголошує, що виконувала функцію медсестри. Перед пропагандистами Катерина тримається дуже гідно та навіть жартує, розмовляючи виключно українською. Нагадаю, 16 травня розпочалася евакуація з Азовсталі. За попередніми домовленостями, на підконтрольну Україні територію усіх евакуйованих бійців мають повернути шляхом обміну. Проте українські захисники вже 4 місяці перебувають у російському полоні. Раніше генеральний директор Міжнародного комітету Червоного Хреста Роберт Мардіні заявив, що даних про загальну кількість військовополонених в організації не мають. Ба більше, Червоний Хрест не може гарантувати безпеку українських полонених бійців після того, як вони потрапили до рук російських окупантів.